Ми бачимо, що зал зараз трошки розслаблений, середа, не вистачає, можливо, депутатів, але я все ж таки волів би продовжити нашу роботу, нашої сесії парламенту до 6 вересня. І однозначно ми повинні завтра поставити на голосування продовження нашої роботи до 6 вересня, оскільки багато наших депутатів, багато представників парламенту ходять на ефіри і розказують, що ми щось там не ухвалили минулого тижня, когось збиралися надурити. Тому я думаю, що давайте так, щоб ніхто не маніпулював поїздками на Мальдіви і так далі. Ми однозначно завтра повинні поставити продовження роботи сесії до 6 вересня. І завтра тоді подивимось, хто може підтримувати постанови, які є необхідними для нашого спорту, молоді, культури, туризму, а хто не буде цього робити.